Андрій Кокотюха – український письменник та сценарист. Востаннє автор приїжджав 20 липня із допрем'єрним показом фільму «Червоний», який відзняли за його одноіменним романом. Цього разу письменник вирушив у промо-тур з презентацією майбутнього фільму та книги. Автор виграв грант від Українського культурного фонду. Завдяки цьому вже скоро на полицях книгарень з'явиться друкований варіант нової історії. А у 2019 році українці зможуть побачити кінострічку у широкому прокаті. Це прецедент, тому що в Україні до цього ще не було. Були книги новелізовані, тобто написані на основі сценарію готового фільму. Але оскільки фільм ще не готовий, він зараз знімається, то написана книга «Червоний без лінії фронту». Другий фільм розкаже історію молодого Данила Червоного, а саме за 10 років до того, як він потрапив до табору. Стрічка розкаже, як зароджувалися націоналістичні погляди та де взялися сили на боротьбу з тогочасним режимом. Ми повертаємося на 10 років від того, ми повертаємося в 30-ті роки, в міжвоєнний час, останній рік мирний між двома війнами, і ми бачимо, як наш герой Данила Червоний стає, будучи студентом, ліцеїстом, стає на шлях своєї боротьби. Книга за змістом відрізняється від сюжетної лінії фільму. Окрім історії молодого Данила Червоного, читачі дізнаються, як склалася доля героя після втечі з табору. І те, що сталося з ним, коли він втік з того концлагеря. Четверта частина кінороману. Важко говорити про книгу, якої ще немає фізично, але вона буде через кілька днів вже, буквально, от вона прийде з друкарні. І останній розділ цього роману і саме підхопить ту сцену, якою закінчився фільм. Що станеться з героями на наступний день після того, як вони втекли. Режисером першої та другої кінострічки став Заза Буадзе. Також залишився і Микола Береза у ролі Данила Червоного. Я сам автор. І я сам все пишу для кіно. Тому мені головне зберегти мою ідею. Найпроблемніше, якщо від моєї ідеї намагаються відійти різними там шляхами. І через це на майданчику час від часу спалахують скандали. Оксана Медведєва, Роман Судаков. Головні новини Хмельниччини.